Організували захід кримсько-татарська громадська організація «Ана Юрт» за підтримки організації «Кримсос». Зібралося близько 30 учасників. Під час заходу урочисто підняли прапор кримських татар поряд із українським, виконуючи гімн України. Цей день дуже особливий, я вже ж для кожного кримського татарина, тому що це день нашого прапора, який було прийнято у 1917 році на першому курултаї зібрані кримських татар. Тобто вже коли як хотіли формувати знов державність. Ми вже декілька років підіймаємо наш прапор на фестивальній площі Запоріжжя разом з українським прапором. Це дуже важливо, тому що ми показуємо та наголошуємо, що ми єдині, що ми підтримуємо один одного, а також підтримуємо кримських татар, які зараз живуть на півострові. Я прийшла підтримати нашу націю 2 роки, коли мені було. Тоді була окупація. На нас тоді тільки напали перші вороженькі літаки. Потім ми переїхали сюди, у Запоріжжя. І я зрозумів, що колись ми відкриємо Крим. І ми повернемо батьківщину. Ми – це Україна. Слава Україні! Загалом це неприпустимо для 21 століття, коли, як мінімум, не існує національної держави для кожного народу. І ще відбуваються репресії за національною ознакою. Я думаю, що кримсько-татарський народ все ж таки отримує свою батьківщину назад. Вони самі будуть її відбудовувати і будуть мати все, що тільки заслуговують.